Без сонати, яка звучить зараз, не обходиться, мабуть, кожен другий, третій фортепіанний концерт по всьому світі. Якщо людям сказати два слова «Бетховен» і «Соната», то найперше, що вони скажуть втретє, буде «Місячна». А насправді це соната номер 14 до дієс мінор, і Бетховен її так не називав. Так назвав її критик Рейхштаб, який послухав цю музику, вона йому здалася надто асоціативною, ніби лється місячне світло. І соната стала місячною, так її знають у всьому світі. І ще є одна романтична історія, яку, очевидно, кожен другий в цьому залі знає. Соната присвячена юній графині, 17-річній Джульєті Річарді, учениці Бетховена, в яку він був закоханий і навіть мріяв одружитися. Твір на три частини. І я з величезним задоволенням знову запрошу на сцену Марію Пухлянко.
Thank you.